Одним із інфраструктурних об'єктів, що нещодавно відвідав Олексій Петров у рамках робочого візиту на Хустщину, була будівля амбулаторії та дитячого садку у селі Яблунівка. Місцеві жителі, дізнавшись, що у населений пункт прибув голова Закарпатської ОДА, дарма часу не гаяли, вийшли на мітинг, аби розказати про проблеми у селі. Серед них – вирубка лісів, закритий КПП, загальний інфраструктурний занепад і найнагальніша – відсутність дороги. Що ямковий ремонт, то у нас все його роблять як не у дощ. Та будь ласка, лиш не в дошка, бо воно обчинили все, в дощ залили і все. Там нам дорога місяць і обратно така дорога. Їздити кожен, хоча тупікове село, но... Або люди живуть тут у такому селі, так? Да? Я кожен день їжу, машина розбивається, я 2-3 рази на год рублю машину. Що то навіть уму непостижимо, яка дорога тут. Важко сказати, чим не влаштовує. Тому що тут як такого поняття дороги практично немає. Є певні місця, де назвати дорогою не можна, де є виглядає щебенка ще 80-х років. Я пам'ятаю себе в 5 років, я по цій щебенці ходила пішочком без асфальта. От та щебенка на сьогоднішній день виглядає з тих ям. Автомобілі, які їдуть без митного контролю, без вагового контролю, які просто-напросто дорогу вбивають. Місцеві додають, в останній ямковий ремонт тут робили 3 роки тому, до того ж у вологу погоду. Капітально відновлювали шлях, пригадують, ще років 30 тому. Дорога, яма. Нам не добрий ямковий ремонт, хай буде, але треба зробити його так, або він був не як залатають в дощ, як я вже казала. Отаку погоду прийшли, залатали, через місяць-два знову така дорога. Можемо, скажімо, виділити гроші на те, щоб капітальне будівництво зробити дороги. Так як Київ нам прислав критерії, за якими ми не менше 5 кілометрів маємо провести проєктування, експертизу, тільки на 5 кілометрів, не менше 5 кілометрів ділянки, які виділяються. Тому всі інші ми перерозподіляємо, от враховуючи, скажімо, такі проблемні ділянки, як у вас, за рахунок експлуатації, тобто з використанням струмінневий спосіб з використанням цього башматика. Я думаю, що саме тут він буде дуже доречним. Тож голова ОДА почув селян і пообіцяв допомогти, зазначивши, що 600 тисяч гривень виділять на проведення тут ямкового ремонту. Але з приводу того, коли і скільки ми коштів можемо на цю дорогу спрямувати, я вам зараз сказати не можу, тому що вона не була запланована. Але те, що ми от з депутатами облради кажемо, що давайте 600 тисяч можемо перекинути для того, щоб залатати ці дири, які є. Там 250 тисяч на соляру спалюю на фурі за сезон. 250 тисяч. У вас фура, ви теж маєте 5 років. Але дивіться, стоїть губернатор, каже вам, що 600 тисяч. Вийшли за те, що ви зараз вийшли, сказали йому вічі, що є така проблема. Зразу каже, що порадившись з депутатами обласної ради, дає 600 тисяч. Це нічого? Це вже щось правда? 600 тисяч – це дуже багато таким башматиком. Це така технологія. Можна витратити 5 мільйонів, а не достигнути результату. За 600 тисяч буде дорога проїзна, без ями. Як буде як мінімум на рік часу, як буде як мінімум рік часу нормально без цих ям. Це нормально все латається новітніми технологіями. Потім ми закладаємо це в дорожній фонд на наступний рік і постараємося це все реалізувати. Все ж представники влади із місцевими дійшли компромісу і погодились на ямковий ремонт. Селяни кажуть, сподіваються, обіцянок чиновники дотримаються. Я надіюся, що він виконає собі свої всі обіцянки, які я надав. Я би дуже хотіла, щоб принаймні 70% з тих обіцянок були виконані. Дуже би хотіла і надіюся на то.